Павло, скажіть, будь ласка, нас перше питання ми і Олегу теж задавали. Намагаємося просто зрозуміти, чому ви пішли служити в Беркут, що це для вас була за служба і за робота. Можете розказати? Ну, як служба, в принципі. В Україні много разных других подразделений, да, вот даже взять работников СИЗО, да, это работа, но тем не менее есть определенные обязанности, которые отличаются от гражданских. Вот так. Але в чому? Ну, в чому? Ну, вот есть закон України про міліцію, в принципі, там написано. Ну, дивіться, є ще якби важлива така річ, що ти працюєш з людьми, ти маєш їх захищати. Ну, собственно, да. Ну, так і є. Ну, а ви ж чомусь обрали для себе цю професію? От чому? Чому саме цю професію? Ви могли працювати альпіністом, могли працювати ще десь, могли, ну, тобто маса є варіантів, але чомусь обрали саме цю професію? Ну, рішив послужити своїй країні ще раз, вже після срочної служби, вже за зарплату, як би, да. Ну, рішив піти іменно в спецпідрозділення «Беркут». Ну, тому що, ну, я тоді вважав, що в збройних силах на тот момент я считал, что делать нечего, потому что армия была развалена, их сокращали, ну, скажем так, ее было плачевное состояние, да, ни вооружения нормального, ни формы, даже самое элементарное. Вот началось АТО, да, все увидели, что, ну, ничего нет, да. Ну, я думал, что в Беркуте чуть лучше. Ну, пришел, понял, что нет. На самом деле у нас тоже обеспечение, ну, чуть-чуть лучше, но тоже форму покупаем сами, обмундирование покупаем сами. Я альпинист, да, я все покупал сам. Веревки, подвесные системы, жумары, ну, карабины, все. А для вас цей спецпідрозділ, яка в нього була слава, репутація, і ви туди йшли? Ну, опять же, да, неоднозначно, да, все говорят неоднозначно. Ну, с другой стороны, посмотреть, да, кому-то понятно, что тот, кто правонарушитель, да, его, ну, арестуют, да, и он будет недоволен. Это, ну, логично, да. Вот поэтому одни обозлены, другие как бы говорят, что да, все нормально, правильно, они нас пришли, защитили. Але, Павло, я так розумію, що ви, ну, не горіли якимось великим бажанням, що от ви в Беркуті. Тобто якогось такого, ну, було, що от я відчуваю Беркут, гордість. Просто це була робота, ні, ну, за яку, да, платили гроші. Я правильно розумію? Деньги, ну, понятно, що я прийшов в підрозділення, я должен, ну, як мінімум, гордитися тим, що я попав туди, тому що, ну, туди не кожен прийде. Да? Это, ну, не патрульно-постовая служба, это не ГАИ. Ну, туда надо определенные психологическая подготовка, ФИЗО. Ну, туда так просто не попасть. И задачи полк, ну, решает, не все такие задачи решают. Да? Угу. А за час, поки ви служили, ваше відношення до Беркута таке змінилось? Або зараз, навіть коли ви посидите в СІЗО, ваше відношення, ну, до Беркута? Ну, чесно сказати, я даже прикипел к подразделению, вот, если честно. Коли? Ну, от, ну, как бы, чем больше я служил, тем, как бы, ну, я понимал, что да, действительно, подразделение работает, и оно, ну, я своих, ну, деньги получаю не зря. Я знаю, что я приношу своему государству пользу, людям пользу, да. Я, ну, ну, это подразделение есть не зря, оно нужно, надо, да, вот так. А сейчас я понимаю, что там гонение, Беркут плохой, там, ну, сейчас нет Беркута, и что, и... Що це краще стало? По-моєму, тільки хуже. Але, наприклад, ви футболку Беркута не носите, як, ну, носить чому? Сергій або... Не ношу. Щас мені. А, носить. Ви кажете, немає підрозділу, але, в принципі, люди лишилися на роботі. Тобто сам, ну, ну, підрозділ, в принципі, існує. Так, ну, його переіменували, там, зробили, як би, реформу, не до реформу, да, ну, ну, опять же, а чому його не розформували? Ну, як ви думаєте, да. Чому? Ну, розформували і далі що? Ну, але хто, хто займе його місце? Понимаєте? Ну, да, в нас були события Майдана, да, ой, плохие, ну, капець, да? А потом, опять же, Майдан кончился, а подразделение делало, ну, работу, которую теперь никто не будет делать, да? Вот пустая ячейка осталась. Ну, чому? Не пуста, в принципі, працює підрозділ. І, ну, навіть, а які? Частина людей особливого призначення, ну, частина людей... Ну, так это тоже подразделение, по большому счету. Нічого не змінилось. Поміняли форму і поміняли названня, і все. А вам, ну, не шкода, що частину працює? Ні, ну, ви сидите тут, ну, ви конечно, себе відчуваєте якимось? Ну, не то, що обільйонний, да. Я розумію, що я би мог далі служити своїй країні. Да? Я от зараз сижу, і чому я сижу? Тому що у нас пройшов політичний переворот.
Потому что кому-то выгодно, что я иду сюда? Ну, кажуть, тому що ви стріляли. Давайте не будем сейчас касаться этой темы. Да на НАТО тоже стреляют. Почему они не сидят? Они родину защищают, да? А я что, не защищал? Зараз ми дійдемо, ну, до 20-го дійдемо. Можна я тоді спитаю вас, а як ви взагалі бачили задачу Бархату під час Майдану? От яка була задача цього підрозділу під час Майдану? Що відбувалося? Що мав робити Бархат? Ну, ви всі смотрели телевізор, да? Ну, там аналогічно. Були. Давайте не про телевізор. Да, ну, давайте як було, так як ви це бачили, а не про телевізор. Як я це бачив? Ну, да, були определені мітинги, там, де, як би, може бути, полки не нужен був. Да, там, в принципе, все достаточно мирно проходило, но были такие моменты, что, ну, как бы, уже начинают жечь дома, да. Хотя я хочу заметить, да, у нас мирная акция, а почему-то Грушевский почти все сгорело, да. Поджигали подъезды, автомобили, ну, как так? А починалось все от 30 листопада? Ну, смотрите, 30-го меня не было, я ушел в другой наряд, а потом ушел на мой личный. Ну, началось все с 24 числа, уже первые стычки с милицией. Так что... Листопада, вы да, да. 24-е, 26-е, 27-е, не помню, 28-го и 29-го. Ну, там еще есть Чорновіл, там, вот это, не совсем вменяемое, да, которое независимый журналист, хочу заметить, да, а столбом в ряды милиции она так нормально врезалась. Вот как-то так. Ну і як ви вважаєте, те, що сталося там з 20... Ну, я не ви кажете, я чесно кажучи, не пам'ятаю стички з міліцією 26-го, 27-го, 28-го. З 24-го. Ні, бо були ну, ці біля Кабміну кидання. Ну, давайте да, почнемо да, з того, що от стоїть мирний мітингуючий, да? От стоїть міліція. У міліції там задача стояти, не пропустити мітингуючих. Вони підходять і починають там за шлема знімати, да, газовим болотчиком лицо пирскати. Що должен делать міліціонер? Закон України, про міліцію гласить, ну, в принципі, я можу примінити 13 статтю, дати йому там задержати його в конце концов. Нам дають приказ не трогати. Опять же, это злочинний приказ или нет? Я должен защищати свою жизнь і своє здоров'я. Да. А Павло, а от де ви були, ви кажете, що ви там не були, потім пішли на лікарняний, ви коли на Майдан вернулися? І де ви стояли? Ви, тобто за вже... внутрішніми військами перебували, де? Смотрите, ми практично все время були в резерві, нас не использовали. То, що, ну, помимо того, що був Майдан, как би, да, ну, друга... В країні були? Да, преступники нікуди не ділись, все, как би, ми і там працювали, і на Майдані були. Ну, от так. Угу. Стояли в резерві? Ну, в основному, да. А коли не в основному? А коли не в основному? Ну, смотрите, я, в принципі, нигде так не участвував. Помимо того, що... Ну, я ходив, заступав в другі наряди, да. Коли я був на Майдані, ну, нас там один раз підвели, там, якраз вже Грушевського було. Ну, там нормально вже так жили. Ми там ззаді постояли, ну, ми повинні були бути групами вилучення, да. Ну, що це означає? Ну, типа, заход ряд міліції, да? Ми повинні були проходити через міліцію і вихватувати самих таких агресивних, як так, і задержувати їх. Ну, на той момент ця група, якщо б вийшла, вона з кінцями вийшла. Тому що що? Тому що? Ну, тому що їх би або сожгли, або забили. А вам були говорили, що ви маєте виходити, чи взагалі такого наказу не було? Чи... І як ви тоді, ну я маю на увазі, не було жодного разу, коли вам казали вийдіть і затримайте когось? Лично мені ні. Ну я не знаю, я, наприклад, от, говорю, що я в основному був в резерві. А було у вас відчуття страху тоді? Ну, я думаю, напевно, я так. І що ви робили? Ви говорили з рідними, ви, у вас батько військовий, ну, ви радились? Скажімо так, не знаю, ви. Ну, сидів далі в автобусі, що, ну страшно, ну і що? Скажіть, а коли вперше спецроті дали завдання, якесь завдання, на яке вона мала вийти і відпрацювати це завдання? Ну, вона вийшла і відпрацювала це завдання. Коли? Коли? Ну, за всі три місяці коли це було? Ну, кілька разів. Ну, скажімо так, опять же, за цю інформацію можете обратитися в лав. Я не уповномочений давати такі. Як ви знаєте, документація стосовно Беркуту, яка стосується Майдану, ну, на жаль, жаль, недоступна. І ви знаєте, що Галак не буде про вас коментувати, от про вас точно не буде, Павло. Печально, да. Добре, тоді, мабуть, ну, конкретніше треба задати питання
Та інформація, яка в нас є, ми знаємо, що спецрота була вже в урядовому кварталі 18-го числа. Була, ви виконували якесь завдання? І яке 18-го числа? Ну, теж, що і всі явили. Тобто ви, ну, всі кажуть по-різному. Хтось, більшість мали завдання захищати урядовий квартал, але це завдання виконувалося різними способами. Хтось відтісняв протестувальників, хтось, як з'ясувалося, там відкривав вогонь в тому числі, хтось просто стояв, хтось, ну, тобто, все по-різному. Що, а що робили ви, що ви можете сказати? Ну, ми до 11 часов простояли, потім, коли... Вже... До 11 вечора? Ні, дня. Дня, 18 часов. Ну, смотрите, спочатку ж мирна акція, мирна хода, все тири-пири, все нормально. Стоїть міліція, під'їхала от ця машина із колонками більшими, да, там, товариші, не бушуйте, не підходіть до міліції, тому що ми будемо розцінювати це як нападіння. Да? Це було, ну, чому-то це проігнорували. Да? Потім є версія, що там тітушки почали кидати в мітингуючих камні, там, вот эту всю... На самом деле, це не так. Со стороны от, Грушевського, там, де стояли солдати-строчники, от к ним подошли і спочатку почали провоцировать. Спочатку їх там матом почали крити. Ну, это, кстати, в материалах дела есть. Там все видно, что солдаты стоят, они вообще там голову защиты попрятали, и им глубоко плевать, что он там пришел, что он там митингует. Ладно, не действуют. Они начинают их тыкать палками в шлема. Потом начинается, ну, более агрессия. Понимаете, там, опять же, есть мирные митингующие, да, вот, как все говорят, а есть там специально, ну, почему-то их называют провокаторами, ну, это определенные группы, которые... Їх там держать для того, щоб не спеціально били сотрудникам міліції, да? Делали, ну, свої рішали задачі. Ви коли-небудь задержували таких людей? І як ви вважаєте, за весь період Майдану таких людей, які провоцировали і іменно били сотрудників міліції, задержали хоч раз? За їх не раз задержували, но опять же у нас там одна амністія була, і всіх випускали, вторая опять же випускали. Ну і опять же їх привозили в третій відділ, де починають оформляти, прийшла толпа. Віддайте нам наших хлопців, або ми вам спалимо райвідділ. Павло, ну, собственно, їх і випускали. А ви пропускаєте, що були затримані і невинні люди за час Майдану? Міліції? Смотрите, масова акція протесту – це не так уж, ну, от смотрите, да, от тут куча людей. Понятно, что больше их количество там пришло просто постоять, там, ну, да, выразить свое там недовольство чем-то, но они никаких активных действий, ну, не делают. Да, там делают специальные люди, да, которые пришли туда за деньги, знают, что им делать, им ставят конкретную задачу. Но, опять же, когда начинают задерживать, задерживают всех. Потом уже будут в райотделе разбираться, кто что делал и кто, ну, кому что-то можно предъявить, а кому нет. Ну, ви бачили, коли були люди, яким згодом виявилось, що їм нема було чого пред'явити, таких людей масово затримали. Чи ви такого не спостерігали? Ну, смотрите, я, наприклад, взагалі, ну, бачив там роботу других підрозділень, да, як вони діяли. Вони всіх в автозак, а потім в автозак проїхав, все. Я ж не буду на місці, ну, наприклад, не буде сотрудник міліції розбиратися, да, от ти когось бив чи не бив. Павло, ми просто задаємо це питання, щоб зрозуміти, чи розуміли ви логіку цього протесту і чого він в певні моменти ставав менш радикальним, більш радикальним? Чи розумієте ви, чому? От, в принципі, воно йшло, очевидно, по наростаючій, і воно зв'язано було, ну, на нашу думку, було зв'язано з певними подіями, на вашу думку. Там була якась динаміка, через що? Чому воно? Ну, смотрите, от розкажу вам, да, таку. Святошинський суд, пам'ятаєте, да? Там... Ганьба Беркуту, когда Беркут подъехал к райотделу, да, там стояло два автобуса и две патрульки, да? Да, там было. Так было. Вы с самого початку там были? Не, не с самого. Я при... Вы приехали до уже того, в самом... как вывели всех. Да. Автобус. Вот с самого начала, да, там такой нюанс был, когда люди пришли, и бойцы вышли, и они же там, ух, вы такие плохие. А люди, ну, сотрудники начали разговаривать, а вот смотрите, вот криминальный кодекс, да, я извиняюсь, выезжал в автозак, на него ему разбили окно, да, я вообще хотел там перевернуть. Вот, за вот эти действия вообще-то есть статья, да? Ну, как бы, да, они начали соглашаться, мы дальше с ними начали разговаривать, и тут получается, что там 4 человека с правого сектора обошли автобус и начали нам пробивать колеса. Ну, как бы, вот это, вот эти люди, которые с нами общались, их типа били. Павло, але ми загально питаємо про
Ви, да. Суть Майдану для вас була зрозуміла, чому він взагалі зібрався? Ви ж не смотрите, можете стверджувати, ну, що всі були там радикально налаштовані, хоч три хотіли Беркут бити чи вбивати? Смотрите, я, ну, это моя личная позиция, угу. Да. Ваша. Это политическая, ну, как катавасия, да. У нас были определенные политики власти, да, которые тоже являются властью. Хотя угу. У нас как бы... Маєте на увазі опозиція? Ну, да. Они ничем не лучше коалиции, да. Вот по большому счету, что то для нас власть, что то для нас власть, да. Угу. Вот эти между собой делят власть, да. Портфели, да, там, чины, министерские посады, да. Понятно, что у них там, по определенным причинам не получается сделать это в Верховной Раде. Да? Угу. Они начинают собирать под любым предлогом. Это, там не в подписании, не в подписании вот этого ЕС был. Ассоциации. Да. Ну смотрите, вот начало. Пришли студенты, да, концерт. Серед ночи концерт. Ну понятно, студенты придут, ну, весело же, да. Чому весело? Студенты пришли из кількох вузов. Вони я ж как бы тоже... лекцій, вони організувалися, прийшли, залишились самі. Там. Тоді опозиції там не було, самі прийшли. Ми знаємо, ви знаєте, що в перший день вже в 4 часа утра, 24, уже 25 числа, ні, стоп, 22-го, от ми приїхали 21-го, і в 4 часа утра вже на сцені орав Кличко. Ну, потім він прийшов, щось сказав, пішов. Ну, потім вони прийти. Зникли. 30 числа, в ніч на 30 нікого не було з політиків на Майдані. От смотрите, да? Если человек хочет сделать провокацию, то его во время провокации там не будет. Він це все організує, він зробить так, щоб от все случайно вийшло, якоби. Тобто ви, я правильно розумію, що ви відмовляєтеся вважати, що взагалі є такий суб'єкт, як от, щоб в людей була власна якась воля вийти щось зробити, що все це було продумано політиками, організовано політиками, і люди вийшли або якимись жертвами цієї провокації, або, ну, я не знаю, співучасниками, або використали їх. Ну, по большому, да, їх просто использовали як, ну, от силу. От їм надо був от масовка, да, надо було показати по телевізору, що от у нас є жертви, правительство неправо, міліція там безчинство, поліцейська держава, да? Опять же, ну, якщо міліцію ніхто не провоцировав, вона, мабуть, не трогала, да? А 20-го числа, скажіть, якщо ви вважаєте, що це була політична провокація, 20-го числа хто спровокував людей іти вверх по Інститутській? Ну, тут, знаєте, такий інтересний вопрос, да? Давайте почнемо з того, хто перший почав стріляти взагалі. Міліція по мітингуючим? Давайте мітингуючим. Подивимось на перших вбитих. Перші вбиті були 22 січня. Січня, так, да? Давайте подивимося. Нічого, що Нігояна застрелили практично в упор, коли міліція була там дуже далеко. Ми, ну, на жаль, просто не можемо... Ну, я знаю, що у вас немає матеріалів діла, да? Ну, да, там дуже великі несостиковки. Так, ну, арешт. А ви звідки знаєте про всі несостиковки? Ну, робота така. Ну, ви ж сидите тут. Ну, знаю просто. Тобто ви вважаєте, що Нігаяна застрелили з боку Майдану? Так. Мітингувальник. І інших вбитих Жизневського, Сеника, Вербицького. Ну, смотрите, да, давайте так, Жизневський, да? Как бы тоже такая, ну, личность. Там поговорил на камеру, потом убили. Ну, какая разница, это людина? Не, ну, людина, понимаете, опять же, такие нюансы. Почему меня не убили, да? Вот я на камеру говорю, я и жил. Ну, вы вас тут... Ну, пакет с кровью закинули, да, могла быть граната. Понимаете, тот, кто захочет, тот, кто сделает. Так что тут... Павло, гаразд. Давайте повернемось до 20-го числа. От ми так відходимо до цього. Ви почали відповідати, да? Я вас перебила. З 20-м числом. Хто, якщо ви вважаєте, що це була, що це був політичний план і політична провокація, хто спровокував цих людей іти вверх по Інститутській і навіщо? Ну, смотрите, я тут, в принципі, даже не можу на це відповідати, тому що, ну, я не володію цією інформацією. Ну, мені лично мое мнение, это был уже как такой момент, да, с 19 числа, в принципе, было все очень спокойно, да, не было таких масштабных наступлений, да, там были какие-то угу. маленькие очаги, относительно маленькие, да, но милиции, команды, там, наступления не было. Все, все были уже изнасилены после этого штурма? Ну, во-первых, изнасилены, во-вторых, там уже и шли переговоры, да, Януковича из, да, да, да. как бы, ну, скажем так, настроение у милиции было, ну, не очень. Во-первых, что 18 число нам очень дорого обошлось, да, много
погибших, да, і ну, ранених, как бы, ну, У вас в патроті був загиблий, я так розумію. Так, у нас і ранені були, і ще й 18 числа. А ви бачили загиблого, вбитих ваших 18-го? Раненого. Не було ранених. Були. Був один вбитий в них. Ну, а це вас, тобто, це вас вже що викликало? Злість, агресію, страх, що ви можете бути наступний? Як ви це реагували в житті? Злость теж ні. Ну, як страх, да, що я стою з палкою і щитом, да. Перед этим вообще я ходил с огнем, ты же телом солдат тушил. Ну тут уже по нам стреляют уже и картечью, и ПМ, да, и вот не хватает еще автомата. Это, да, вот как вот на судах, если вы были, да, там почему-то часто так говорят, адекватно видеть. Это адекватно видеть? Не зрозуміло. Ну смотрите, да, у нас там некоторые потерпевшие, вот не помню его фамилию, он там сказал, что все, что митингуючі робили, там коктейлі бросали, палками били, да, це адекватна відповідь. Ну, коли пішли огнестріли, да, у сотрудників міліції, що вони почали погибати, ну, є погибші, є ранені, це що? А що мали зробити працівники міліції, коли пішли огнестріли? Ну, скажімо так, для початку хоча б вооружитися. Ви вооружились? Не спочатку, нам команда вооружитися прийшла десь вечором. Ну, ви були зі зброєю своєю? 18-го вечора. Да. У нас вже були ранені, у нас був замкомандира полка ранен. Ну, скажімо так, вже було багато ранених. Тягнорядною, маєте на увазі. І ви озброїлись, вам дали ваш автомат. Ну, з цього місця, давайте, я ще показання не давав судді, да? Так що... А давайте, у нас просто є 10 хвилин, а що ви готові, про що ви готові говорити? Тому що у нас... Про обставини 20-го числа. У нас основне питання до вас, якщо чесно. Ну, давайте. Де ви були 20-го числа і що ви робили? Ну, опять же, я не можу надати на цей вопрос відповідь, тому що я ще не давав показання в суді. Ну, наприклад, давайте інакше. От Олег Янішевський, ну, то ми тут з ним спілкувалися в цій самій камері. Він, наприклад, розповідає якісь елементи того, що він був внизу в 5-й ранку, в 6-й, з ким з командиром він говорив, що він був біля стели, як вони виводили війська і так далі. Чи потім, був чи не був він на інститутській? Так, він стверджує, що він там був в Кабміні, що він частини і, наприклад, вас не бачив в Кабміні там. Він не сказав, що ви там не були, він сказав, що вас не бачив. Чотирьох, які з ним сидять на лавці, він не бачив. От де ви були? Ну, при момент, коли я в суді дам показання, то та приходіть, я вам розкажу, де я був. А зараз, извините, я не можу дати показання. А чому, гаразд, чому ви не кажете? Я розумію, що ви не давали свідчень, але ви не кажете чому? Тому що ваші свідчення будуть мінятися з часом. Ні, яка є причина? Чи ви вважаєте, що цього? Вони проти вас можуть бути використані? Чому? Ну, причину просто поясніть, чому ви не говорите? Чи у вас така домовленість з адвокатом? Причому тут домовленість чи недомовленість? Тому що я зараз не хочу говорити про те, що буде во время судебного засідання. Але ж ви розумієте, доки ви не говорите, ні в кого немає розуміння. Яка ваша позиція? Да, яка ваша позиція, ну, і чи згодні ви з тим, в чому вас звинувачують? Чи згодні ви з тим, в чому вас... Чому? Ну, тому що в те, що мені інкримінують, того не було. Ви не вбивали людей на інституції? Ні, я не вбивав на людей. І та куля, яку ви питали... Колєсникова. Так, то не моя куля. А чому не ваша? От експертиза вказує, що ваша. Про Дзявульського вказують, що ваша куля і садовника куля. А потім ще експертиза інша тут тієї ж кулі, яка каже, що то інший автомат. Павло, гаразд, дивіться, ми не слідчі і не прокурори, це зрозуміло. Ми хочемо розповісти вашу історію не як історію доказів ваших куль, а як історію людини, яка чомусь зробила або не зробила щось. І чомусь за це щось сидить тут. Не знаю, скільки сидітиме. Вам обвинувачення буде просити довічне ув'язнення. Ви, мабуть, це знаєте. Вам зараз 27 років, так? Ви вже якийсь час просиділи. Скільки ви сидите? Ну, вже 2,5. 2,5 роки. Це серйозний термін. У вас трохи інакша ситуація з Сергієм, ніж в трьох інших, так? У вас є експертизи, де вказують, що це ваші кулі. Ви говорили вже, що у вас це ваші автомати були з вами. А коли ми говорили? Тобто ви стверджуєте, що це не ваші автомати були за вами закріплені? Ну, зараз. У мене був не мій автомат. Не ваш? Не мій. Є відео, де людина схожа на вас. Ви говорили, що це не ваше відео. Давайте з цього всього, давайте подумаємо, що ви хочете сказати людям. Що для вас важливо сказати? Чи вам не важливо, що про вас будуть думати взагалі в суспільстві? Це не справа ж суду. Ми ж не судді тут. Смотрите, на що суспільство, да?
Я вам скажу так, прийде момент, і суспільство саме зрозуміє, за що стояв Беркут і за що стояли мітингувальники. І чому ви так думаєте, що вони зрозуміють? Якщо ну, ви не говорите, і якщо взагалі... Знаєте, як вас зрозуміти? Я вас, наприклад, не розумію. У мене, наприклад, така робота, яка, ну, особо негласна, да, как би, я нікому нічого не можу об'ясняти і... Ні, ну в якийсь момент, слухайте, вам доведеться. Коли загинули люди, угу. Ну, за це треба комусь відповідати і пояснювати. Тому ну, от, тут вже ваша робота стала. Ні, розумієте, ну от у вас суспільно... якесь таке переконання, да, що якщо я сиджу у клітці, да, то чому тому, що мене там хтось затримав, да, ГПУ. Де, то все, я, значить, когось вбив чи ні, стріляв. Немає такого переконання. Ми прийшли до вас питати. Так, ну давайте, по-перше, моє перше обвинувачення, да, взагалі пособничество. Так? Мені не кримінували, не вбивство, не потерю, не находку автомата, ну нічого. Спочатку, так? Да? Да, з самого початку в мене було просто пособничество. Угу. Ви з ним погоджуєтесь цим? Також ні. Але Павло, окей, ви кажете, що автомат був не ваш, гаразд, що на відео не ви, хай буде. Але є телефони. Так. Телефони, хоч з вами ваші були? Так. Ви дзвонили батькам, наприклад? 20-го числа дзвонили? З інститутської? Ну, да, ну може бути. А що ви їм казали? Що ви їм говорили? Ну, що... Стрільба вже почалась. Наверно, діла хреново в цій стороні. Не знаю, ви... Ну, і що ви їм сказали? Ну, що, я їх люблю. Може, по-разному все случиться. Так що, може бути, подзвоню останній раз. Тобто, я правильно розумію, що ви бачили, вам здавалося, що вас можуть убити? Ну, смотрите, да, от я хочу забігати наперед, да, 18 числа вже була інформація, що на Майдані більше 300 єдиниць оружия. Окей, давайте повернемося до закону про міліцію. В принципі, в такій ситуації ви говорили про те, що міліціонер має захищати своє життя, він міг відкрити вогонь. Ви говорили про те, що вас озброїли 18 числа. Ви вважаєте, що не ви, абстрактний міліціонер, мав право 20 числа стріляти. Так як це на відео виглядає, там, де в суді ми дивимося всі. Ну, я, наприклад, понимаете, я не хочу сейчас что-то утверждать, да? Я вам скажу так, есть закон Украины про милицию, и условный милиционер, если он не прав, он ответит. Если он прав, его выпустят. Понимаете, там ситуация очень тяжелая, и то, что там рассказывают с палкой винбих или там с коктейлем, это еще ничего не говорит. Они могли бежать вообще безоружные, а сзади их могли прикрывать с пулемета. Так что вот тут, понимаете, не все так просто. Скажите, Павло, а вы... Бачили, як загинув ваш колега Семченко? Ні. Я взагалі не бачив, що там відбувалося. Я чув постріли. Ага. Так. Я чув постріли. Так, це було. Я ж це і говорив слідувачу, що я не бачив ні погибших, ні ранених. Я бачив, як уже його там пронесли. І того це було дуже далеко від тих місць бить. Але ви зрозуміли, що для вас це теж може бути смертельна небезпека? Ну, скажімо так, коли вже повалили сотрудники міліції, да, уже ще до Семисюка, так, коли там ранених, убитих. Коли йшли назад, да, поверх ну, побігали, там не йшли, там дійсно, ну, срочники такі взагалі біжали, там барикади перелазили, там, ну, на відео є, як вони убігали. Так що, так як там розказують, там ловушка, не ловушка, ну у них спросіть, ловушка це була, чи там їх все-таки заставили удрати. А задача в спецроти була прикрити їх від від? Чи... Єдину задачу, яку в спецроті поставили, да, це і взагалі в Беркуту, це охрана громадської безпеки. Ну, громадської безпеки, все. А захистити там урядовий квартал, щоб в адміністрацію президента, знаєте, щоб в каміни ну, зайшли люди? Кабіна, рада. Таких задач мені ніхто не ставив. Ні мені, ні моїм. Тобто вас це виводять на інструктаж, ну ми бачили, як це відбувається, кажуть, охрана общественного порядка. А да. Як ти це розумієш? Або кажуть, охорона громадського порядка, на тобі автомат, на тобі патрони, свинець, охорона громадського порядка. Правильно? Ну, умовно. І от тобі кримінальний кодекс, от закон про міліцію. Угу. Нас сам вирішує. Працюють. Правильно? Ні. Так, це а як? Ну розкажіть нам, як відбувається взагалі. Не хочу я вам нічого розказувати, чесно. Ну розкажіть нам, як відбувається взагалі інструктаж. Ну що ж ви, ну просто, я розумію, що ви там рядовий боєць, можливо там підполковник Янішевський, наприклад, набагато ну, якось інакше відповідав. Ну, але це якби право кожного, ми ж тут нікого нічого не заставляємо. Але просто, ну ми ж хочемо зрозуміти. Нам, добре, давайте я скажу, ви мене поправите. Нам виглядає з того, що говорять нам різні працівники міліції, що в принципі, це було доречно зробити те, що було зроблено міліцією, спецротою.
треба був наказ там чи захищати, чи ще щось. От люди йшли, нападали, ми захищалися. І ви завжди говорите про те, що там в суді лінія захисту, що ви захищалися. Так, що ви захищалися. І... А як захищалися? Від кого? Чим захищалися? Ні, тут просто дивіться, тут ви можете обрати будь-яку форму відповіді, я розумію, що ви не хочете себе якось там скомпрометувати. Оберіть будь-яку форму цієї відповіді. Ви вважаєте, що люди, які йшли по інститутській, становили небезпеку? Якщо так, то чому? Можете пояснити? У некоторых из них було вогнестрільне оружие, коктейлі Молотова, ну, палки, топори, это там холодное оружие, да? Опять же, він сократив дистанцію, він уже може його приміняти. Ну, я про холодне оружие говорю, да? Ну, огнестрельне, как бы, можно и на расстоянии. Плюс, помимо того, у них были свои группы так званых снайперов, которые прикрывали их. Там не все так, ну, вот, да, мы бачим институтскую, да, вот тут люди поднимаются, потом их начинают, как бы, расстреливать, да? Тобто для вас, умовно, якщо ви стоїте... Я смотрю вот, вот эти видеозаписи, да, и, ну, як, інакше, чим ви, да, ви дивитесь там, от, в меру, а меру. Як, да, як? Да. Розкажіть. Я, ну, от, наприклад, от він упав, да? Я прокручую там відео назад, да, і смотрю, откуда могло йому прилетіти, да, потім там іще раз прокручую, іще раз, да, я смотрю, от, як, з какого угла, з какого окна йому прилетіло, да, я сравнюю там з другими відеозаписями, когда там, например, снимают, что вот там, с окна кто-то высунулся, выстрелил. Понимаете? Какие высновки вы робите? Ну, что вот по митингующим вели огонь, ну, если так, 360 градусов. Там у них были... Почекайте, ви говорите про мітингувальників, що 360 градусів по них вели вогонь. А самі мітингувальники, от ви кажете, що вони стали небезпекою. Тобто для вас, якщо ви стоїте з цього боку, вони, це що, озброєна чи група, яка скоординовано діє? Як? Хто це для вас, ці люди? Нарушителі. Ну, от ви кажете, що а в когось міг бути пістолет. Але, ну, ж, давайте, ви, але, знаєте, ж, Павло, але ж дивіться, але ж ви в суді були. Ви ж бачите, що всі вбиті і поранені, всі ж беззбройні. Ви ж це бачите? Так випадково сталося? Можна такий теж маленький вопросик. А доказано, що вони були без оружия? По ним слідство проводилось? Побити? Що вони робили? Так. Ну, ви ж чули про ні, всі вилучені речі з гаманців і так далі. Ви бачили, ну, свідчення? Одяг, речі і так далі. Там понимаєте? Ну, тут є маленькі нюансики. Да? От, він, його привезли вже в морг. Сотрудника міліції не було. Йому можна було вилучити все, що угодно. Ну, понимаєте? Я не утверждаю, що конкретно там хтось був з оружием. Але отрицати того, що він був з ним на той момент, невозможно. А коли йому треба було застосовувати це оружие, якщо не в той момент, коли стріляють по решті? От що заважало тим людям, які вже розверталися від барикади, бігли вниз і отримували кулю або в сідницю, або в спину, або в голову, що їм заважало сісти за деревом і відкрити вогонь? Ми ж цього не бачимо. Ну, тобто, ну... ми бачимо, що люди або підходять, або відходять і розстрілюються. Ну, тобто, ми не бачимо іншої картинки. Нащо їм тоді тримати це? К сожалению, да, от, наприклад, да, у нас от 42 чи 43 40... відео, да? Ні, не 47, а от це... Жовтневе, висота жовтневе. Да, висота, да, кажеться, що в проміжуток там, в 3 часа у нас проходить за 40 минут. Ні, ну звісно, що там монтаж. Ну, монтаж, так, тобто... така... чому монтаж? Ну, ми ж не робили ці відео. Але гаразд, Павло, але відео 47 видно момент вбивства кожного майже, так? Там трьох, здається, не встановлено. І от в цей момент вбивства не видно, щоб будь-яка з цих людей, наприклад, що вона тримає гвинтівку, а тут її відстрелили, там в серце попали і все, вона гвинтівку кинула. Немає цього моменту. Розумієте, якщо б він один йшов, то його б затримали. І навіть якщо він там з гранатометом йшов, його б затримали, і там неважно. Ну, якщо їх іде більше кількість тих, хто обороняється, то ніхто не піде їх затримувати. Тому ви думаєте, ті, хто відкривав вогонь по них, відкривали по всіх? Але це не означає, що не треба встановити, а хто вбив цих людей? Ні, ну тут треба встановити. І якби ми теж за те, щоб встановити, хто вбив цих людей. Да. Тому що деякі огнєві позиції були от перед барикадою. Да, от, наприклад, аркаду. Там був стрілки, там були і не один. За аркадою? Ну, в аркаді. В аркаді? Да. В банку. Вот это зелёное здание, да. Там, ну, следователи, ну, не хотят они их там видеть. А раз, ви кажете, некоторые. А некоторые позиции были за снежные баррикады? А за бетонные? Ну, там, смотрите, да, были позиции за бетонной баррикадой, да. Никто же не отрицает. Но, опять же... А за снежные? И за снежные. Але... А жовтневые?
палац. В смысле? Жовтневий палац, кстати, если вы будете ходить на це засідання, там очень такой момент є, коли мітингуючий сидить под жовтневим, йому зверху прилітає картеч. Хоча міліція вже давним-давно за бетонними блоками. От чому-то нам його інкримінірують. Малючка. Я не пам'ятаю фамілію. Ми закінчуємо. 10 минут, дякую. Тобто ви все-таки допускаєте, що люди з жовтими пов'язками в чорному стріляли в людей? В людей ні. Перед людьми вогонь вівся. Над. Стріляли, скажімо так, не по людям, в об'єкти, які можуть прийняти кулю. От так. Тобто вони стріляли, там загинули, але це не від цих куль? Ну так, це не від цих стрілків. А, добре, ви допускаєте, що стріляли по орхам, могли попасти в людину? Ну, я откуда знаю, куди вони стріляли конкретно. А ви не стріляли? Ні. Конкретно ви? Конкретно я не стріляв, я не знаю, хто стріляв. А, і не бачили, як стріляли? І не бачив. А людей з жовтими пов'язками бачили? Я не знаю, я не можу надати їм назвати. А ви в чому були вдягу? У формі. Чорні? Чорні. Жовтими пов'язками? Не знаю. Ну, опять, ви починаєте задавати такі питання, на які я вам просто не буду давати відповідь, тому що я ще надавав. Я розумію, ви надавали свідчення, але чому? Ну, окей, дивіться, буде суд. Я, наприклад, не знаю, ми слідкуємо, ви не можете нас злівно звинуватити в тому, що ми там якісь випадкові. Да? Ми постійно гонимо, бачимо це все. Ви чуєте, що говорять матері вбитих, її сльози і все. Як от? Як ви це? Ну, як? Ну, так, да, жаль, дійсно. Люди погибли. А от ваш, наприклад, ваш батько, ваша сестра каже, що на тому відео, на якому Аброськінники називаються, що це не ви, що це хтось замість вас. Це взагалі не я. А ви знаєте, хто це? Не знаєте. Даже не Але добре. Це інша людина. Це інша людина. Ну, давайте почнемо з того, що я, розгрузка, да, як Закреска казала, я не маю такої розгрузки взагалі. Рюкзак цей ззаді. Ну, там... Там розгрузка, там типу, такий карман. У мене немає такого. Я альпініст, у мене зовсім іншого зразка. А рюкзак у вас є як альпініст? Ну, у мене, скажімо так, приблизительно таких розмірів сумка, там, де в мене лежить вся амуніція по альпінізму. Ви її носите за спиною? Ну, я її взагалі не ношу. Тому що, ну, я її ношу до того, поки не одію це все на себе. Угу. І тому у вас інша розгрузка. А садовника ви впізнаєте на цьому відео? Ні. Ну, в нього ж є проблеми, і мені здається, що... Да. Я вам, опять говорю. Павло, просто розумієте, от окей, в суді це, звісно, інша тактика, але, наприклад, я вам можу сказати чесно, що я вам не вірю, і ви ж знаєте, що я вам не вірю. І ви знаєте, що Ліна вам не вірить, я вам не вірю. Я не вірю в те, що ви не знаєте, що це садовник. Бо кого-кого, а садовника неможливо не впізнати на цьому відео. Ну, погодьтеся. Ну, теж согласіться, лице там не видно, да? Ну, в нього він отак стріляє, людина. І ви ж прекрасно це знаєте. Отак. І нікого нема з такою вадою, як він. Просто розумієте, от дивіться, тут така штука виходить. Виходить, що нас там не було, але ми захищалися. Ну, це дуже дивна позиція, яку неможливо пояснити ні тим людям, які приходять в суд, ні суспільству, нікому. І ви заявляєте, що ви не стріляли, ви не вбивали людей, і те, що вам інкримінується, взагалі не до вас. Давайте, значить, тому у нас і питання. Ви розумієте, те, що ми почули від Янішевського, він сказав, да, я був в блакитному камуфляжі, да, я був там, я стояв там, потім я перейшов туди, і коли були розстріли, я був в Кабміні. Ну, тобто він якусь позицію дав. Суд ще має перевірити, да, наскільки це правда чи ні. Яка ваша позиція? Ваша ж не лише позиція, я не буду нічого говорити, поки не прийде час. Ну, приблизно така позиція. Яка позиція? Ну, прийде время, я все розкажу. Повірте, ми розкажемо все, гаразд, і як Павло, було. Павло, окей, а ви розумієте, що от серед вас п'ятьох, у кожного з вас насправді різні вихідні дані. Якщо в Янішевського його автомат не був з ним, і це, в принципі, доведено, та? І неможливо довести кулі, то у вас інша ситуація, вона набагато гірша за його ситуацію. І чим довше ви говорите так, як ви говорите, а виявиться, що ви винний, тим гірше у вас буде вирок потім. Ви це розумієте? Ну, добре. Я впевнений, що ви мене хочете зараз в чому-то уговорити. Ні, я не хочу вас уговорити. Я кажу, чи ви це розумієте? Просто у вас одна лінія захисту у всіх, а у вас зовсім різні вихідні позиції. Я про це говорю. Давайте почнемо трошки послухати. Да? Почнемо з того, що не було автомату, знайшли автомати. Да? Потім Луценко ще раз їх знайшов.
Ну, так. Ну, це... Не було гільзотеки. Да, нас, між прочим, спочатку обвиняли, що ми її викрали і знищили. Потім знайшлась гільзотека якимось чудним образом. Ну, мало того, що там много нестостиковок, да, то, що там не зовсім правильно її опечатали, да, от, угу. От як-то так. Ну, вона знайшлась. Хоча перед цим мені чуть ли не інкримінували, що я її уничтожив. Понимаєте, у нас слідство діло якось так... Але ж ми не про слідство, Павло. Не про слідство, ми ж не про слідство, ми ж не намагаємося з'ясувати... Беркут, дивіться, Павло, якщо Беркут вважає, що він діє в рамках закону про міліцію, да? Чому він цього не може каже? Про це сказати? Так. Чому ви не можете сказати, слухайте, там ми це робили, але ми вважаємо, що ці люди, от як ви говорите, становили для нас небезпеку. У нас було завдання, нас це весь час вчили робити це завдання. Ми вважаємо, що ми діяли, бо нас стріляли, нас є вбиті. Ми вважаємо, що ми діяли правильно. В чому проблема? Ви як вважаєте? Ну, я вже свою позицію сказав. Я буду давати показання. Понятно. Знаєте, якщо ви хочете тут от, мою позицію конкретно, да, узнати, я вам просто не скажу по одній простій причині. Да? Я зараз знаходжусь в СІЗО. Окей. А в мене ще таке питання. От ви говорите про те, що люди становили для вас колективну небезпеку, але завжди в суді ваш захист і ви наполягаєте на індивідуальній відповідальності. Так. От як так? Щодо вас індивідуальна відповідальність, а щодо тих, хто був проти вас, колективна небезпека? Ну, так ви ж не рівняєте колективну небезпеку і відповідальність. Ну, чому? Це кожен зовсім різні речі. Ну, от ви кажете, що по-інститутськи, це ж окрема індивідуальна людина, і вона... Ага. І вона для вас, як для працівників міліції, або не несе загрозу. Правильно? Вона це конкретна людина. І вбивають конкретну людину. Конкретна людина вбиває конкретну людину. Ну, от відповідно, от... за вбивство кожного кожен має відповідати. Правильно? Ну так. Ну. А не або всі. А ви кажете, або хтось... а наприклад, на останньому сидів в Колесніку, ви кажете, ваш захист каже, ну гаразд, ви конкретно не несли, може, небезпеку? Ми не кажемо, що ви несли небезпеку. Але, всі разом? Але от ви всі разом колективно несли небезпеку? Ну, важливо, що от, взяти Колеснікова, да? А тут, ну, очень теж такий маленький... маленька несостиковочка, що його, ну, вистріл прийшов з України. І там, я не знаю... Там рикошет. Рикошет? Так, рикошет. Але рикошет спочатку, ну, там пуля пройшла зверху, там... Ну, коли рикошет, ми не можемо сказати, де пуля пройшла, Павло. Ну, ви ж стрілок. Баліст був, да? І він, ну, обратив на це внимание. Понимаєте, тут не то... Павло, ми чіпляємося за деталі. Ми не балісти, ми не експерти, ми не слідчі, ми не прокурори. Скажімо так, давайте я вам, знаєте, що скажу, що там були определені люди, да, які как бы за Майдан, але вони стріляли і по Майдану. Я вам, ну, яких чомусь називають третьою силою. Навіть даже так. Тобто ті, які стріляли і в міліцію, і в майданівців? Так. Ви вважаєте, що це так було? Так. А ви бачили якихось стрілків? От... Ні, я взагалі ніяких стрілків не бачив. Ну, як... А людей зі зброєю когось? Ну, але ви кажете, що стріляли. І... Бінокль. Да. Кудись. У мене бінокля не було. Ви не бачили людей зі зброєю? Взагалі. А своїх? Садовника ви теж не бачили? Янішевського ви теж не бачили? Янішевського не бачили? Ні, Янішевського не бачив. На відео нікого не впізнаєте зі своїх? Поруч з вами ті, що сидять чи не сидять, ви не бачите. Павло, а чого ви теж не поїхали кудись? От всі поїхали, 18 ваших зі спецроти ділись кудись. Ну, а давайте почнемо з того, що а куди мені їхати, якщо, ну, я нікого не вбивав, я нікого не ранив. Я не зробив ні єдиного вистрілу. Куди, ну, чому мені куди-то уїжджати? А ці 18 зробили ви? Я без поняття, що хто там з них що робив. Павло, як ви вважаєте? Чому так сталося 20-го числа? Хто має нести за це відповідальність? Ну, в будь-якому випадку, для начала, знаєте, я навіть не хочу сказати, що там винувати мітингуючі, да, по одній простій причині, якщо чоловіку довго розказувати, що він може робити що, що угодно, і йому, і це нормально, це законно, він рано чи пізно почне це робити. Да? Ну, навіть взяти тих самих, ну, ті, хто кидали коктейлі, там, сотрудникам міліції, вирі, ВВшників, да? Ну, це так, да, це якби преступлення, ну, на це можна ще закрити глаза, да? Но політики, які призивали це робити, ну, тут і все, тут, якби... Але ми не чули ніяких закликів політиків кидати коктейлі. Ну, наприклад, навпаки... дивіться, да, п'ятий канал, це те, що з матеріалів досудового слідства, да? П'ятий канал,
бігуща строка. Ну, Ярош на той момент ще не був как би, депутатом, да? Що Ярош закликає всіх громадян України, які мають зареєстровану зброю, приїхати на Майдан для, охорони Майдану. І де зараз Ярош? Ну, а де зараз Ярош? Де зараз Ярош, де зараз ну, усі? Зараз вони как би, політики, зараз вони національні герої. Ну, от це героїчність, ну, адекватно. Ну, знаєте, як для кого національні герої? Ну, слухайте. Для когось не національний герой, можливо. Скажи, окей, в мене ще таке питання до вас. От уявімо собі, що суд для вас закінчується погано, або ви бачите, що погано. Ви готові було б бути там, не знаю, обміняні такі кудись? От ходять такі ну, давайте розмови. Спочатку доживемо до кінця суду, для початку. То, що так, як у нас воно відбувається... Що, боїтесь не дожити, чи що? Ну, не то, що не боюсь. Я просто говорю о тому, що... Процес. Да, сам процес. Ніхто ж не... Зараз новий генпрокурор прийде і рішить, що ні, це все, що ми інкримінуємо, неправильно. Новий обвинительний акт і все по-новому. Тобто ви взагалі не знаєте, як воно буде? Понимаєте? Ну, от моя точка зрення да, на то, що... Почому досудебне розслідування довго йшло? Да? Почому Печерський суд да, не захотів нас судити? Почому полгода нам вибирали тих присяжних і взагалі? Да, от это? Потім почали. Пройшло полгода. Опять все знову. Да? Тому що... Понимаете, власть тоже прекрасно понимает, что мы будем давать показания, и мы будем давать показания то, что было, да? И... Дуже хочется их почути, правда, мы вже ну, два поверьте, роки. И вы кажете, что владі їх не вигідно чути ваші покази, правильно? Ну, на камеру я говорить нічого не буду, да? Гаразд, Павло, важливе питання, а вам за щось шкода? Не відчуваєте за щось вину? Чесно, ну, а за що мені відчувати вину? Ну, от ви відчуваєте вину от, за те, що я не знаю там. Ну, я за щось відчуваю в своїй роботі. Ну, понятно, що всі за що то там. Ну, от я вас питаю, ви за щось відчуваєте? Ні. Скажіть, а можна ще таке питання? Ми от з вашим батьком спілкувалися, і у вас така є сімейна історія дуже цікава. Мені здалося, що вона ну, дуже цікава, яка стосується цих протестів на аеродромі. Ми їздили на аеродром, і він показував, як це все відбувалося. І там дійсно була така ну, драматична ситуація, коли ваша мама протестувала, а батьку дали наказ розганяти, ну тобто власних дружинів дали наказ розганяти. Да, було. І він сказав, що це був наказ, і не було ніякого варіанту від цього наказу ну, відмовитися або виступити ну, проти. Давайте... Але вони знайшли спосіб, як це зробити, тобто в рамках закону якось вони знайшли спосіб, і там не сталося ніякого кровопролиття, крім того, що аеродром залишився. Ну, давайте почнемо з того, що, як би, да, їм дали приказ. Да, вже от одна минута, да, спасибо. Ну, понятно, що... Та я сумніваюся, що там було кровопролиття. Ну, во-первых, давайте почнемо з того, що личний состав хотів, щоб остався аеродром. Це раз. Розформировало конкретно тих людей, яким дали приказ. Да, да вони виконали його. Ну, вони з умом його виконали. Почнемо з цього. Але вони... Я просто зараз поясню, чому я задала це питання. Мене просто... Ну, мені здається, що це неймовірна історія того, як вони обурилися. Ну, ваша мама обурилася і... Інші люди обурилися, тому що в них забирають, порушують їхнє право, забирають їхнє місце роботи так само. І я хотіла вас спитати, чи розумієте ви, чому... Ну, це, можливо, дуже погана і дуже приблизна паралель, але чи розумієте ви, чому обурилися люди на Майдані? Чи вони взагалі обурилися? Ну, понятно, що розумію. Прекрасно розумію. Да, у нас там, ну, скажімо так, президента Януковича я лично теж не підтримую, да? Ну, по своїм причинам, да? Я, например, во время Майдана тоже был против того, что там вот, были там некоторые приказы, которые я просто не мог понять. Да, вот поставить солдата, потом их начинают давить трактором, и никто не дает там приказа пойти того водителя, скажем так, задержать, или тех, кто цепью бьет, да? Угу. Это, ну, как по мне, это бесконечно тупо было сделано. Их так и не было затримано. Ну вот, почему? Возможность была, была, силы были, были. Но вот почему-то, вот где-то на каком-то промежутки, да, вот на якоїсь ланки. Ну, как бы, я догадуюсь, почему, но я не хочу это озвучивать. Тому що, щоб злити одну сторону, правильно? Ну, по большому счету, да. Скажем так, мы поняли, что сотрудники милиции на тот момент, ну, вот
Ми тоді залишились, ні, я говорю конкретно про Берку, да, я про тих же солдат, да, що власті ми не треба. Да. У нас такі, ну, грубо говоря, бої відбуваються, да, а нам ні форми не видають, нам шлема навіть не видають. Да. Противогаз тебе сорвали, ти сам покупаєш цей противогаз. Это, ну, у мене не така велика зарплата, що я кожен місяць я покупав нову форму і мундирування. Чому ви не обурились? Ну, чому ми обурювалися? Ми обурювалися, але є, тим не менше, ну, опять же, это закон України про міліцію. Мені запрещено мітингувати, да? Даже начнем с того, субординация. Если у меня есть какие-то недовольства, я должен написать все на бумаге рапортом и продать командиру отделения. А там дадут этому обурню ход или нет, это уже как бы неизвестно. У меня даже, например, что если я захочу уволиться, то меня уволят в лучшем случае через 4 месяца. Вот как бы вот, вот так. Тут-то там розказувати то, що безконечно, як кажуть, ми захищали там олігархів. Ні, ми захищали не олігархів, ми захищали свою державу, щоб не произошло то, що произошло зараз. Щоб, ну, я извиняюсь, да? Щоб у нас не було війни на Донбасі, щоб у нас Крим був в українській, так? Щоб у нас, щоб ми хліб не покупали по 15 рублів. Що нам, как бы, нам підняли зарплату до 3000 гривень, да, мінімально, і как бы, і хліб подорожає на 30%. Класно, класно. Все прекрасно, ми зробили революцію. Понимаете, у мене, повірте, нам є що сказати, ми це будемо говорити. Так ми того і прийшли. Але зараз, ну, як, знаєте, як каже Порошенко, не на часі. Понимаете, якщо ми скажемо це зараз, суд стане закритий, ніхто не буде знати, що там відбувається, і ми поїдемо далі, там буквально через півгода ми вже будемо в лагері. Це таке прям секретне закриття. Це, ну, не то, що секретно, просто... Невигідна влада. Ну так, да, ну, взяти, наприклад, вот этого Парасюка, да, на Експресо ТВ, він там розказував, на Майдані була зброя, ми стріляли, все чудненько, ми зробили революцію, по медалі нам дайте. Чому він не сидить? Чому цей Парасюк заводив стрілков в Україну, які стріляли по сотрудникам міліції, і, може, не тільки по сотрудникам міліції? Що не так?